Доброго вечора, ми з України. І усім привіт, любі друзі, з вами Олексій, він же Redgliph, він же Олексій Redgliphovич, ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами, ви вгадали, ми будемо знову проходити Hogwarts Legacy. І я чомусь себе так дивно чую зараз з затримкою, що мене це аж бісить. Напевно, знову щось пішло трішки не так. Так, о, тепер краще, тепер чудово, я цьому дуже радий. Отже, сьогодні ми з вами будемо знову проходити Hogwarts Legacy. Я сказав би навіть, що буде прогрес, тому що ми вже вивчили 3-й рівень Алагомори, да. І я сподіваюся, що далі буде легше йти гра. Хотів вчора сісти і сьогодні сісти пограти трішки в Hogwarts, там завдання Мерліна пробити таке все, але вибачте, я знову не зумів цього зробити. Через справ. Були справи, не виходило, так би мовити, не тянуло, одним словом, ось. Тому такі справи. Але нічого. Це не скоро ми її пройдемо, я ще думаю, ми ще на наступній неділі добру будемо в нього грати. Ну, можливо, зробимо перерву на якісь інші ігри. Тому що я зрозумів, що треба робити перерву, да. Наскільки можливо на інших каналах Hogwarts Legacy то і отримує якісь класні, чудові результати і дає якусь користь, но це не в тому випадку, не в моєму випадку. Тому, напевно, наступної неділі ми будемо йти по нашому старому доброму графіку. Да. Тобто і аніме буде, і може якісь кооперативи, може там то, може все. Будемо, коротше, назад вертати все як треба. Бо таке життя, так потрібно. Потрібно змінюватися. А може щось нове придумаю, як варіант. Як я говорю, треба змінюватися. Отже, друзі, на цьому все. Привіт ще раз з чату. Як ви розповідаєте, що у вас нового і чим ви займалися? Відкрив для себе сьогодні цю пісню, кайфую весь день. Тембр голоса просто бомбічний. Мені приспів подобається просто з десені. Зараз. Просто послухайте, хто не знає. Просто бомба, ракета, торпеда, я вам чесно кажу, просто бомба, ракета, торпеда. Якось я не знаю. Треба, кому цікаво, зараз копіюю. Поділити, скопіювати, буду копіювати посилання на пісню. Кидаю в чат посилання на пісню, можливо, комусь вона сподобалась і хтось не знає, що це. Як у мене було, я сьогодні в Тіктокі випадково почув і згадав, що я хотів цю пісню собі дуже сильно. І типу, думаю, все, треба додати. От просто беру і додаю. Все, то просто взяв і додав. То скинув в чат, може комусь цікаво буде. Послухайте, думаю, вам зайде також. А якщо ні, ну, на смак і колір, фломастери спіртом не воняють, я вже користувався, я вже знаю. Тому такі справи. Вітаю, хорошого стрима. Привіт, Долька, радий бачити тебе. Також вітаю, хорошого тобі перегляду. Да. Добре, друзі. Сьогодні у нас такий бомбіть. Просто, от знаєте, от ти дивишся на цей арт.
Ну, вам хреново видно, бо в мене тут понатикано всякого такого. Да, вибачаюсь. Ну, коротше, суть в тому, що дивишся і прям відчувається якась така, курва, перехерачив всіх. Якесь таке зло таке, знаєте, якесь цікаве. Ще, коротше, нахімічив трошки з монітором себе. На 2 моніторах. Оцей додатковий монітор я приблизив ще більше до себе. Тепер, по-моєму, ну, надіюся, буду краще вже читати чат. І не буде ніяких тупих моментів, як частіше це буває. А також і додатковий, ну, основний монітор також підсунув трішки ближче. Ну, старе дідо. Старе дідо вже не бачить, самі розумієте. Старий дід. Угу. О, до речі, прикиньте, AMD, я не знаю коли, ну, коротше, вийшло сьогодні оновлення. Ой, що це в мене? Алло, блін. А, це, напевно, тому що гра грузить. Да. Напевно, через те, що гру грузить. Зараз прогрузить гру, я і розповім вам саме прикол. Даже покажу прикол, типу, чому б ні, якщо так. Я, коротше, як побачив оновлення AMD, ну, від їхнє це Radeon Software, типу, то я був дуже сильно здивованим. Що вони там намутили і додали. Але фішка в тому, що в мене може зараз все бути дуже погано. Ще більше погано. Тому що, типу, воно взяло нові драйвера. А AMD і драйвера — це речі, які дуже дивні, тому що все може похеритись дуже сильно. Да. Головне, щоб не було ніяких оновлень в цьому. Коротше. Я просто надіюсь на те, що гра не похериться. Зараз через оновлення відеокарти. Драйвери відеокарти, розумієте, да? Бо це важко. Ну, не важко, це тупо буде. Ну я вже відчуваю, що все дуже погано. Тому що, здається, в мене такої довгої загрузки не було на попередніх стрімах. І, блін, як назло, не можна на другий монітор перейти. Потрібно було пісню залишити, щоб хоча б не так сумно було. Ну що поробиш? Та Hogwarts Legacy мене, да. Привіт, Олексій, привіт, Рефанк, привіт, Максимчик, радий тебе бачити. Як ти, як тебе успіхи, розповідаєш, що в тебе нового, як твої роботи, як справляєшся. Та вихідні ж. А, да. У мене просто вже кожен день є як. Ну, коротше, переплутав, вибачаюсь. Відпочиваю. Найс, відпочивай. То що, сьогодні плануєш стрімчик? Коротше, поки гри немає, я так побуду вас. Плануєш сьогодні якийсь стрімчик запускати? My enemy, to my enemy, I see you, on my enemy. Та, сталкер побігай. О, і ти туди. Хочу перепройти усі частини. What the fuck is it? Oh my, you seriously? Типу... Я зараз, бляха, відкриваю себе список стрімерів. Отак от. У нас як раніше було як? Куди плюнув, в Hogwarts Legacy попадаєш. Зараз куди не плюнеш, попадаєш в сталкер. Що за манія сталкер, алло? Це що, повинен десь цей другий виходити вже, чи що? Типу, Game Emotion розпочав, там ще пару стрімерів розпочали грати в сталкер. Ну ти ще до Хогвартса грав. Да, це я пам'ятаю, я бачу. Але камон, що це така заманія всіх на сталкер?
Може нахер з Hogwarts пішліть в сталкер? Я буду ганятись за хайпом, я зрозумів, що я не вірно стрімлю. Мені потрібно ганятись за хайпом, мені потрібні якісь скандали, мені потрібно це все. Тоді я буду популярним стрімером, тоді мене чекає успіх. Бо ці ігри, це все це... Ігри для себе це херня, повірте. Якщо ви хочете успіх, женіться за хайпом. Люди добрі, то по факту. Йоп, твою мать. У мене до сих пір Hogwarts не запустився. Дістав. Олько, всім привіт! Ось тримати квіточки. Ля, Олько, дякую велике. Давно мені ніхто не дарив квіти, тому що... А нахіра, я не заслужив, виходить. Ні, мені давно квіти не дарили. Та й взагалі, мені здається, за все своє життя мені ніколи їх і не дарили. Ну да, мені ніколи їх і не дарили. Тому що у всіх людей розуміють, що квіти це тільки для дівчат. Так, завершити. Ладно, поки гра все одно не грузиться. Та я включу музику, по якій я сьогодні тащусь. Я сьогодні для себе відкрив трек. Ну, я по ньому кайфую дуже сильно. Ну, я вже давно для себе відкрив, але я його ще і ще слухаю. Дуже класний трек. Приспів бомба просто. Може ви вже чули, але я включу ще раз. У мене ніякого гайпу, тільки онлайн падає. Ой, я бачив твій онлайн, що ти оце? От у мене онлайн впав. Камон, в мене дивилося 20 плюс людей. Зараз мене від сили дивиться 4-5. Ну, типу... Просто тобі треба не помаранчевий YouTube, а гайп прийде до тебе. Просто тобі треба на помаранчевий YouTube. Все можливо. Я навіть вже не знаю. Так, просто граю те, що хочу. Да, ну коли в тебе є робота, то да, коли в тебе роботи немає, ти хотів би хоча б якось піднятися на тому, що ти вмієш, то да. В моєму випадку це стріми. То знаєш, трішки не те. Олексійна, дякую, Максимчик. От хто ще не підтримає хлопця, як тільки свої друзі. You want my enemy, my enemy, you want my enemy. Та норм же, наче під 20 набирається в тебе. Та яке? Дякуючи рейдерам, дякуючи людям, які мене рейдять, то і воно й набирається. А от чисто свій я не можу набрати, ось в чому проблема. Як у вас справи? Насправді, Олько, якщо сказати чесно, то якщо тут вроді все нормально, отак от зовні, то отут в мене таке відчуття, що в мене якась карма. Через кожних пару місяців мені потрібно типу, нижче камери. Та ні, це я просто спустився трішки. Я просто показую, що якщо зовні то все то частина тіла, ну, типу, орган, який серцем називається, там душа, оця вся хуйня. Нахуй. Я не знаю, я якась невірна людина. Я постійно самокопаюся дуже сильно. І я постійно питаюсь, знаєте, як то кажуть, мене розриває, я потім по-новому складаюся, розриває, по-новому складаюся, і знову розриває, по-новому складаюсь. Я вже не знаю, ну з кожним цим розривом... На будь-який смак. Додавайте до 6 аккаунтів за умовами Знаєте, в чому справа? Я що замітив? Що
з кожним моїм оцим розриванням, ну, дивилися, може, аніме «Сім смертних гріхів». Там був Меліодас, і він коли вмирав, він перерождався, типу, і він трішечки лишався цієї своєї не оптимізму, а свого позитива, свого ге-га-га, оцього всього. Типа, трішки чогось такого лишався. І постійно моє оце самокопання, оце розривання, я чувствую, що я трішки щось лишаюсь. Типу, я не знаю, як це пояснити, але я просто пояснюю так, як це відчуваю. Я от потім складаюся, а потім такий розумію, що а я ж вже не такий, вже щось, ну, не то. І ти, типу, все. Хрен пойми, що таке? Ну, дивна херня, друзі. Тому я бажаю, щоб у вас такого не було. Щоб ви були завжди цілими і не самокопалися, не самоскладалися, і все у вас було добре. Бо це просто срань Господня, чесно скажу. От такий от. Тоді треба трешаніну робити, щоб піднятися. Да, ну ти розумієш, ну я дивлюся цих стрімерів на цей трешаниною, ну бляха-муха. Ге-ге-га-га, да, посміялись, класно. Ну, все одно, ти довго на цьому не виїдеш. Що, мені знову штани знімати пропонуєте, типу? Щоб знову там про мене заходили, писали, о, це ти, ми бачили тебе на колівах, ти штани знімав, Тоже, знаєш, нижче камеру, та нормально, нормально. Не такий, це не значить погано. Це значить, що ти роздумуєш над собою, самовдосконалюєшся тощо. Це означає, що я просто лишаюсь чогось, як то кажуть, хорошого. Просто я ж кажу, це постійне самокопання, коли тебе розриває всередині, тебе рве, а потім ти потрішки складаєшся, і ти розумієш, що ти реально, ну, ти вже цілий, ти вже нормально, відчуваєш, все, заєбісь, класно. Потім ти розумієш, що ти все-таки вже не такий. Ти змінився. І саме чомусь от відпадає чогось таке. Знаєте, наївний оптимізм, наївна дитина твоя просто нахер відпадає. Оце, от я ж кажу, подивіться «Сім смертних гріхів» про Меліодаса. Про його історію, як він змінюється. Типу, що він як помирає, він типу як лишається частинку своєї людяності, щось типу такого. От... щось те саме і в мене, можна сказати. І я не знаю, як мені на це реагувати вже даже. Просто йде до якогось такого моменту, що мені буде похір. Типу, я стану холоднокровною скотиною? І все. Все-таки, да. Скільки всього може статися, як це все може повлияти на людину? Це просто я в шоці. Але це цікаво. Це цікаво. Типу, я ще більше хочу поглинути вивчення психології і філософії людини. Просто тупо ще більше хочу поглинути це. My enemy, you want my enemy, I see you. Листопада я жив фактично без роздумів і без бажань змінюватись, а внушав собі, що поки в мене є час, мені не потрібно змінюватись. Я ще малий і у висновку взагалі не вдосконалювався. Я вдосконалювався, але я був наївним дурником. Я завжди думав як? Ти людям допомагаєш, ти типу такий всякий, утю-тю-тю, ти поможеш, все. А потім, коли ти звертаєшся до тих людей, ті люди тебе можуть нахуй послати, типу такі. Або взагалі потім тебе ще обісрати, зробити тебе ще чуть ли не монстром. А потім такі з часом напишуть, ну типу я ж не то мав там на увазі, або мала на увазі, типу, ну ти розумієш. Я розумію, ну розумієш, що твої вчинки, і головне, що вони знають, що я, типу, емоційна людина, що я все через себе пропускаю максимально сильно. Вони це все знають і розуміють, а потім такі роблять вигляд, що, типу, все нормально. Типу, а що, нормально, що все, да? Да, все нормально, тільки не дивуйтесь, що я змінився. Я змінився. І коли я це зрозумів, я дуже багато в мене відсіялося друзів, дуже багато відсіялося. А все тому, що я перестав якусь,
терпіти те, що їм в кайф надо мною, типу, поприкалуватись. Бо просто постійно на мені, типу, приколи вічно вішали. Я почав відсікати таких людей. Просто. І я зрозумів, що, в принципі, от, ну, щоб ви розуміли, я весь день сиджу вдома, мені нема з ким погуляти взагалі. Типу, в мене нікого, в принципі, як так погуляти нема. Виїхати кудись мені важко, тому що зараз війна і в мене немає грошей, щоб виїхати. І я не можу ні до кого поїхати. Я хочу назбирати гроші і поїхати, але для цього треба гроші і треба... ну, типу, або робота, або якось, ну, треба гроші. Розумієте? От і виходить якась херня. Тому і приходиться всі свої сили кидати тільки на одне, на гроші, бо гроші – це все. I don't think Mr. Pemberton meant to use his own stationery. Чим розумніше ти стаєш, тим більше депресивний будеш. Да, і холоднокровнішим також я б це додав. О, я тебе розумію в цьому плані. Ну, от бачиш, ти мене розумієш, я тебе розумію, виходить. От і добре. Це чудово. Геймошен, привіт, Генчику, радий тебе бачити, як відпочивається тобі, розповідай. А у нас тут філософські психологічні розмови. Як би це банально не було, а розставання з дівчиною дало мені сильний клопняк, і я почав розуміти, що з часом нічого не зміниться, і пора якось розвиватись, вдосконалюватися, але я все рівно ще досі закопую себе психологічно. Да, в плані кохання, да, коли ти закоханий в когось, любиш когось, ти стараєшся привернути всю увагу, ну, типу, не просто всю увагу, а ти стараєшся якось постійно бути з цією людиною в контакті. І ти, головне, що кажеш, типу, що да, я такий, можу бути нав'язливим, да, все нормально, відповідь. А потім з часом ти розумієш, що ця людина, ну, типу... Коротше, ти поганий тим, що ти даєш людей, якщо, просто, от парадокс відносин. Ти даєш людині, ну, простір, типу, даєш, щоб вона там своїм займалася, не компасуєш їй мозги. Це означає, що ти нею не цікавишся, вона тобі не треба, ти не приділяєш їй увагу. Коли ти приділяєш їй увагу і хочеш якось постійно бути з нею, типу, це все розмовляти, все таке, ти дуже нав'язчивий, ти не даєш мені, типу, простору. І що бути? Це такі відносини, це дуже важко. Тому, друзі, я всім бажаю, в кого є відносини, або хто хоче побудувати відносини, я бажаю вам в цьому успіхів і бажаю, щоб у вас все було добре. Тому що відносини – це важко, але це приємно. Як не крути, приємно знати, що тебе хтось любить. Типу, ну, ясно, там батьки, да, але ми про іншу любов маю на увазі. Це приємно і це класно, тому я бажаю кожній людині, щоб їй було добре у відносинах, щоб не було ніяких проблем. І саме головне, говоріть, друзі, говоріть зі своєю людиною, тому що розмови багато чого дають зрозуміти. Да, можливо, після цього, як я і говорив до цього, вам прийдеться розірвати себе повністю і перелопатити себе, перезібрати. Але, надіюсь, це буде тільки в користь обом людям, і все буде добре. Да, такі от побажання вам. А те, що потрібно досконалюватися, завжди, Олько, потрібно досконалюватися. І, наприклад, я людина така, що коли мені хтось подобається, я, типу, стараюся з цією людиною бути постійно, і я чомусь починаю забивати на себе. Я знову перестаю, там, наприклад, займатися, читати книги, там, щось розвиватися чи ще щось. Так не треба робити. Треба осознати це, зрозуміти і продовжувати далі розвиватись. Тому що саме головне це розвиватись також. Не потрібно забувати і про людину, яку тебе відносини, і розвиватись самому. Це все важливо. Ну і, як я говорив, розмовляйте зі своєю другою половинкою. Це завжди дуже потрібно. Геймош норм. Сталкер депресивного майже пройшли. Першу частину. Вітаю. Завтра... Чи ти сьогодні ще будеш стрімити, чи вже завтра? Олько, я такий же задрот, нема з ким вийти кудись і хочу кудись з'їздити. Да, для цього потрібно гроші, і приходиться треба заробляти.
Ред, ото теми у вас тут. Привіт, Равен, радий бачити. Да, зацепив випадково тему таку про те все. І знаєш, одне це затягнуло другим. Тому у нас сьогодні, як я говорю, психологічні, філософські розмови, теми, і я не проти такі стріми проводити, тому що це цікаво. Це цікаво, тому що ми ділимося досвідом. Саме головне, ми ділимося досвідом і можемо чимось допомогти один одному. Тому такі стріми дуже класно і потрібно, напевно, якось їх вести як на основу, чи що. Хоча я не психолог і не філософ, я так просто трішки почитую книги. Рефан, найкраще? Коли людина стимулює тебе самовдосконалюватись. Да, це класно, це чудово. І да, от в відносинах, коли тебе стимулюють, наприклад, вивчити англійську мову. Типу, це дуже класно, прям, коли людина, твоя друга половинка, типу, тобі допомагає вивчити англійську мову, ти хоч її ненавидиш усім серцем, але ти стараєшся її вивчити, і ця людина тобі допомагає. Це дуже класно, і таких відносин, ну, такі відносини треба берегти і триматись разом, тому що такі люди, це дуже рідкість, які тобі реально будуть допомагати тобі в цьому всьому. Або допомагати тобі в твоєму хобі, розвиватись чи ще щось. Це такі відносини треба берегти і триматися в них, тому що це дуже добре. Не буду. Ага, отже завтра будеш тоді проходити, да? А багато там тобі залишилось? Олько, Ред, в майбутньому я приїду до тебе і ми підемо на каву пиво. Краще я кудись приїду, я не хочу бути в цьому місті. Я хочу з нього виїхати. Тому да, не хочу бути в цій області. Хочу виїхати. Я вже про це говорив. Тому краще я до вас. Равена, жах. Я сюди тікаю від своїх, а ви тут ото. Ну, що пробиш, Равена? Так, от таке життя. Ти знаєш, рано чи пізно ти все одно зустрінешся з цим. Рано чи пізно. Просто треба це прийняти як факт. До речі, а звідки ти? Я з Вінницької області. Точніше не скажу сорі, але суть в тому, що я виїхати хочу. І це я вже давно про це говорив. Олько, а в такому випадку зустрінемось десь на нейтральній території, да. Бляха, ти у стані, як я рочки 3 назад, і самі слова про місто і т.д. Але ти виїхав все ж таки, чи ні? Так, до речі, я світло підключу трішки, то вже темно. Ти виїхав чи ні? Це запитання, яке мене цікавить. У Києві в сільпо, де працює піч. Тобто ти не виїхав? Я? Ні. Шкода. Але чому тобі виїжджати? В тебе є хата. В тебе є дівчина твоя. Ви разом живете, в тебе все чудово, навіщо тобі виїжджати? Твоє місто не якесь там, прости господи, а нормальне, адекватне місто. А не херня якась, даже стидно містом назвати. Я рахую, все добре. Ні, ну це мені так зі сторони, насправді, як воно то в тебе, я не знаю, типу. Це логічно. Ти тут не був, бля. Рефанк, Максимчик, ти в мене не був, повір. У мене, блін, на тебе відкрилося пару, чи то 2 роки назад, чи то 3 роки назад, тільки, алло. Одне, типу, банальне. Про сільпо взагалі в мене тут невідомо. Про... що це ще? Макдональдс тут тим більше ніяких немає. Коротше, ви що? Реально, я 16 років в стосунках. Ред, який психолог? Просто наливай вина і не рухайте мене. Знаєш, я все більше погоджуюсь з тим фактом, що приходиться бухати, щоб якось далі нормально жити. Не тужити. Але насправді засуджуємо алкоголь, тому що постійно бути набуханим – це не варіант. О! Ам! Я з'їв видру. Ти тут не був, бляха. Ти в мене не був. От просто.
Вибачайте, мені просто тут треба Wi-Fi перепідключити, бо я не можу нормально працювати. Ну, типу, слідкувати за чатом, коли він поїде швидше далі. У мене якась херня ще з телефоном. Краще там, де нас нема. Там, тільки там, де нас нема. На-на-на-на-на-на. Погоджуюсь, Євгенчику, погоджуюсь. Ред, подивися на своїх модераторів. А в мене їх нема. Де модератори? Я знаю тільки, що Долька, вона зайнята. В неї справи, вона зайнята. Тому до неї претензій немає. Вона молодець. Успіхів їй в цьому. Надіюсь, в неї все добре і вона без питань все зробить. Кейт Даркнес я не її буде. Увістор сказав, що поки з твічом перестане. Містер Спудей, він працює і рідко буває на твічі, а коли буває, то він в мене сидить. Смайл, ну, в неї свої стріми, і вона модер в інших стрімерах, тому це нормально. Міняй категорію вебку на фулскрін і з тим обалакаємо. Це так просто. А що з модерами Реда? Не знаю, модер як, ну, Ред, не ту видру. Ред, не ту видру. Що? Не ту видру, яку видру? Ред, дай віпку. Добре, дам. Зараз телефон перезавантажу, бо в мене якась херня трапилася. Так, Долька 4/7 тут. Я би б сказав, Долька 26/9 тут. Алло, ти що? Скільки вона мені оце допомогла, і з Alien Isolation з алертами, і з Hogwarts Legacy з алертами, і з Discord'ом вона мені допомогла, і коротше, і вона модерує, і при цьому всьому, що вона ще зайнята? Типу, ви що, типу, до Дольки саме менше питань, ви що? Я знаю, що вона зараз зайнята, типу, все, питань немає. Так що я ж говорю, з модерами все гуд. Це було так просто. Та я зараз видам. Ти ж типу теж стрімер, тому в принципі все логічно. I see my enemy, you're my enemy. Ну от, яка дівчина поруч. В сенсі, яка дівчина поруч. Не розумію трішки запитання. Верніше речення. От скажи, Максі, що? Ти за своїми модерами дивишся? Ред Дундик. Я не дундик, я просто не розумію трішки це речення. Уважно дивлюсь. Типу, я трішки не розумію це речення. Ну, а давайте признаємо, що краще зробити гачпарь. Бути з дівчиною. Ну, знаєш, Алько, кожному своє. Кожному своє. Підтримуй. І головне, про гачі паті пише Равена. Дівчинка, якщо що. Да. Просто, щоб ви взяли до уваги. I see you. В цей момент мала прийти в чат Юлік. Ну, Юлік може теж зайнятий. Я ж розумію, всі ми зайняті люди, алло. Ну, типу. Ви що? Зараз, у мене майже телефон доперегрузився. Боже, що? Ну а що за зразу Равена? А що то? Ото вже, скажи, ото вже. Що цей ред мутить? Це цей ред. Ой, цей ред. I see you, no, to one my enemy, my enemy. Коротше, в мене щось Wi-Fi здох. Твій капелюх добре пасує до окуляр. Скажи, я... Таким, да. Отой ред. Та, такий отой ред. Додайте властиві до про... Ага.
Перо Дрікколя. Відсутні складники. Це на всіх треба це перо, да? Ага. Ага. Але можна вставити простеньке щось на перший рівень. You are my enemy. Давайте вставимо що-небудь, просто щоб квест зарахувало і все. Потім все одно продавати буде. That came out nicely. I should show Deke. Я використав зачарований ткацький верстат Діку. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my Отой Ред. clothing with the loom? Отой You will, Ред. by rescuing even more powerful beasts. Тому, For друзі, now, якщо ви however, хочете ще Deke якісь suggests філософські, you explore the психологічні vivarium питання, давайте and get to поговоримо know цю the тему. Я не beast проти, you мені already цікаво. rescued. Чи працює ткацький верстат з усім одягом? Can I use the loom to enhance any item of clothing? The loom will only enhance clothing of a certain quality. Deke suspects you'll find more valuable clothing as you explore. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can provide you with a variety of clothing for you to enhance. Дякую, Дік. Thank you for your help, Deke. Так, супер. Супер, супер, супер. Revelio. Квест виконано. О, до речі. This will be more useful when I have something to identify. Так, своїх чудіків нагодувати потрібно. Чудіки! А, все нормально у вас. Їстки, питки. Срадки. Ай, воно ще муркає. Моє ти дорогець. Давай ще поїсиш. І ти поїсиш у мене. Ай ти бозенький, який ти глазастик. Ай ти бой, ти мій глазастик, типу. Ай ти бой. Люблю тварин. Як успокаюю. Все, всі мої чудики нагодовані. Всі мої чудики довольні. Да? Да. І ви молодці мої. Все, я пішов. Щохвилинка милоти. Да, да. Ну просто ну, це ж тварини, вони такі милі, реально. Ред, заведи тваринку. У мене є собака, був кіт, але він помер в понеділок. Ой, ну дав. Ні, стоп, коли це він помер? Не в понеділок, а в четверг. Да, здається, в четверг помер. У Реда класна кот. Да, було. Помер. Четвер, здається, якщо не помиляюся. Я рано сплю і чую, ну, мама вже прокинулась, і я просто чую, що кіт спить, а мене якраз просоня теж кіт снився. І, коротше, він спить і на креслі в себе тут поряд. І я чую, як він починає. Все. І це я почув з просоння, якраз у мене там кіт був теж в сні. Тобто це якраз мій кіт мені снився. І типу. Да. І це, виходить, помер у вісні
Можливо, серце стало, можливо, що невідомо, але він помер. І от було. Скоріш за все, може, серце стало. Тому да. Його нема. Сука, я краще буду мовчати, а то я теми задіваю. Та ні, все нормально. Revelio. Нормально. Я ж про це не висвітлював, не де. Я просто на стрімі в четвер сказав про це і в один раз і все. І більше я цю тему не зачіплював. Тому вини вашої немає, в принципі, не були тоді і не знали. Так що все нормально, не переживайте. Все добре. Сорі, я просто сфотав DC. Та все нормально, друзі, все нормально, не переживайте. Головне, що він не мучився нічого у вісні, спокійно, все тихо. В себе вдома, в себе на своєму улюбленому креслі. Я рахую, все нормально було. Та мене що не фраза, то прям десятку. Майстер по влучанню хуйові теми. Звертатися, якщо треба комусь зіпсувати настрій. Рефанк, повір, настрій ти не зіпсував. Важко зіпсувати те, що вже, можливо, було зіпсоване. Або як коли його немає. Ти побуваєш таке, що настрою немає. Тому, в принципі, його зіпсувати нельзя. Так що не переживай, все нормально. А, мені ще продати речі треба точно. Талант, ну. Талант потрібно розвивати, друзі. Hello, nice to meet you. Oh, І все hello. буде добре. The name is Porrick Haggerty, and this is my shop. What may I help you with? I'd like to ask you about your shop, if you don't mind. Certainly, that'd be fine. What would you like to know? Чи можу я побачити ваші товари? What do you have for sale? What can I help you with today? Та повір, я цей талант рочків 17 на усі 100 використовую. Нормально. Ой, нормально. It's good luck for me you stopped by today. Дідо спить, не чіпайте. Важне повідомлення, потрібно було відповісти. Самі розумієте. Прям важлива людина є. А так, да, можна брати. Треба придумати якийсь алерт. Ну це треба до людей, хто, типу, шарить, як зробити прикольний алерт. Типу. Хочу. Чи. Смайлик, чи типу алерт. Що ви налякали діда, типу, мою фотку. Оце я дуже це хочу, я рахую, що це буде. Знаєте? Оце алерт такий, ви налякали діда на 666 гривень, щоб, типу, з крімаком було.
це просто, напевно, топ-ідея. Але мені треба, ну, хто мені допоможе її реалізувати. Для цього треба, щоб хтось намалював це все діло. Revelio. Wingardium Leviosa makes light work, I always say. I wish I'd paid more attention when I was at Hogwarts. Not a day goes by I don't use something I didn't learn at Hogwarts. Who needs keys when you know Alohomora? Expelliarmus can disarm a dark wizard, no doubt. But then what? Fleeing? My mother used to say I was lazy, wouldn't pick up my toys, she said. Ти коли на телефон дивишся, то реально наче заснув. Ну, просто важливе повідомлення. То потрібно відповісти. Якось не хочеться людину заставляти чекати. Важлива людина. Dark in there. Never stopped me before. Я вас сьогодні задолблю з цією піснею. Ще й до цього, коли в тебе немає голосу, це взагалі кошмар. Це так страшно і так кошмарно, коли в тебе немає голосу. Тобі подобається пісня, і ти, сука, ходиш і весь день співаєш і портиш, по суті, ну, голос пісні. And I've got a magic wand. I've got a magic wand too. I can turn you into a frog. Равена тіпот 500 гривень, кинь телефон з рук. Викинь каку з телефону, тобто телефон з рук. Равена, ти просто... Ти що? Равена, ти що робиш? 500 гривень! Ля! Дякую тобі велике. Балуєш мене, да? Дякую велике, дуже приємно. Ти тільки що використала саму сильну магію в світі. Просто в світі. Ти коли на телефон, так? Не парся, в мене ні голосу, ні слуху. Пепа, серйозно? Ну скажіть, ви не очікували найсильнішу магію в світі. Ви не очікували цього, ні? Боже, чат, я вас обожнюю. Дякую велике, Равена, ще раз за 500 гривень. Геймі можна мати. Вибач, дуже сильно здивований. Да, це найсильніша магія. Accio. Glacius. Confring Protego. I'll get you for that. Confringo. I will make you. Accio. Stop it! I won't bet. No! Glacius. Confringo. You've one less follower, Ranrock. Ржу, реально, я радий, що вам сподобалось.
Боже, коли ти пишеш. Я пишу, я так каряво пишу. Ой. Ні. Да. Ну ти подивись на нього. Ну важливе повідомлення, ну Равена, ну ти розумієш. Ну типу, ну потрібно. Якщо я не відповім, і будуть проблеми. Не спрацювало. А потрібно було більше магії. Треба більше магії. Я положив телефон, коли оце все було, але цього мало, потрібно більше магії. These Merlin trials won't get the best of me. Деякий, скажи наглий. Просто тупо наглий стрімер. This looks intriguing. Revelio. Равена Тіппет 40 гривень, дуондик. Дякую, велике Равена, за 40 гривень. Ну взяла і набила мене ще й. Ну за що? Ну і за що ти мене набила? А? Капець. Ось таке життя в нас. Взяли, набили. Не за що ще й. За все. Ото. Та не за що, я ж нічого не роблю, я ж білий і пухнастий. Гівку точно Долька підбирала. Так, звісно. Я ж говорю, вона мені допомагала. Вона молодець, вона мені дуже добре допомогла. Party's getting crazy. О, присідання. Let's rock. Зараз рішимо цю загадку і поприсідаю. Protego. Stupid. Accio. Glacius. Confringo. Defendo. Тольці відсоток виплати. Так, так, обов'язково. Вона заслуговує. Confringo. Accio. Depulso. Accio. Метелики треба підвести. Ага. Accio. Depulso. Accio. Depulso. Up for a bit of dying, are we? А, Lumos. не так. А я зрозумів Люмусу.
Я ж забув, що метелики на люмус реагують. Lumos. А де ще? Revelio. Revelio. Ну, воно все повинно бути десь поряд. Revelio. Ага, бачу. Lumos. Так, я люркати, Ред, будь чемний. Я завжди чемний, Равена. Я завжди чемний, але... Да, інколи я веду себе як сволоч, тварюка. Merlin himself would be proud. Ну, що поробиш, такий я. Я слідкую за ним. Да, Рифанок, прослідкуй за мною. За ним, хочу сказати, за мною. Так, я відійду, я зараз світло увімкну, я швидко. Так, я на місці. Щось дуже ярко. Отак от. О. Ну, Лю, у тебе є люмус, яке світло. Мені мало люмуса, я хочу більше. Я ненаситний.
Коли прибуваєте верхи. Ну йо-моє. Revelio. Сюди. Seems a pleasant enough little place. Тепер сюди. Aloha Mora. Enjoy suffering, do ya? Revelio. Угу. Так, тут що у нас? Стоп, що таке? Ти присідав? А, да, точно, присісти. Ух, все, присів. Я чесно все зробив. Так краще, а то. Ага, мені сюди. Так краще, а то. You made it. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Давай, веди мене. Ой. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Aha!
Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. А їй що, погано, вона хвора? I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Поговоріть. Давайте поговоримо. Так, я That boy пропадаю. will Все-таки frame my last nerve. основний квест, зараз будуть катсцени. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. Мені дуже шкода. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. Я розумію. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. Так, вона в будинку. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Любе, Гогвартс без тебе вже не такий. Хоча Шарп все ще бридкий, але ти знаєш, про що я. Сподіваюсь, тобі краще, Себастьян. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home. It's not the cosy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Можу спробувати. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring.
Так. Тепер що, до Себастьяна? Да, до Себастьяна. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Він був не при собі. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Ходімо за Себастьяном. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Revelio. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Тобто її прокляли. Зрозуміло. Сповільніть найманців. Хвилинку, зараз щось. Мозг не соображає. Arresto momentum. Accio. Your best moment. Confring this. It's over with. Protego. There you are. Stupid one. Arresto momentum. Accio. Repulsor. Confringo. No! Accio. Repulsor. Confringo. Arresto momentum. Levioso. Не розумію, як їх сповільнити. Coming back this way. Accio. Davindo. Protego. Why back this Accio. Confringo. Glacius. Confringo. Accio. Glacius. You don't believe you can defeat Капець, як важко це все, я не знаю. Accio. Confringo. I shall offense. You've made your last mistake. I'm Accio. Confringo. Levioso. Accio. Confringo. Confringo. Defendo. Protego. Accio. Glacius. Accio. Confringo. Defendo. Капець, скільки їх тут, сука. Glacius. Protego. Accio. Glacius. Accio. Confringo. Defendo. I've been fighting since before you were born. Was that your best?
Gracie! Accio! Not quite. Ой, жесть. Та от реди на стилі, які пір'їнки. Да, мені також подобається. Дякую. Дякую за приємні слова. Ну, в житті таких не вистачає і віршами розмовляти. На жаль, ні. Розмовляти не вмію, писати вмію. 2 вірша в мене є, які я до сих пір не показав. Що були написані перед Новим роком. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Вони намагалися щось приховати. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Так, давай в дійс. Тепер цікаво. Можливо, коли буде настрій. Шукайте підказку в маєтку. Можливо, коли буде настрій, типу, це все... Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Ще. Revelio. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. Так, Кать, тепер ти слідкуй за Редом. Дістаю твою биту. What do you mean? When? Give me a moment. Та на що за мною слідкувати? Я explain in a нікуди не second. дінусь, не переживайте. Куди мені пропадати? Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Прям якийсь Шерлок Sebastian, Холмс або This house Відьмак. did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. Раптом он Піч You зник, have Ranrock Підждун and такий. Rookwood after you because of something Ні, you found Піч, at слава Богу, з ним Gringotts, все where you добре, я ended up бачу via його a portal. інстаграм. You can see traces of an І ancient magic that коротше, you think в нього Ranrock is все trying to harness. And now добре, you've been правда, він witnessing дуже memories пахає, left by keepers. як він говорив. And this house belonged to a Але, Hogwarts professor who was one of these я радий, що у нього non-Quidditch все добре. keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house.
You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Revelio. Далі шукаємо підсказки. Huh. A stairwell. Revelio. I see you are my enemy, my enemy, you are my enemy. Опа. Воу, я тут глянула статистику за лютий, я в тебе десь 2 стріма прогуляла. Ай-яй-яй. А по яким іграм, якщо не There might секрет? be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Я зараз. І я тут. Ти тут, і я тут. Я приїхав сюди, щоб навчатися, але хочу допомогти. Моя внутрішня боротьба не здолана. Маю хоче зцілити. Я заважаю їй це зробити. Чи варто мені втрачати надію, чи буду я вічно шкодувати, що не зробила більше? Я не можу дивитися їм в очі, знаючи, що могла б полегшити тягар душевного болю. Я бачив, як сьогодні чоловік покидав табір. Він так нагадав мені мого батька. Певно, йому б не завадила допомога. Звичайно, я могла б продовжити свої дослідження, але це гарна нагода зробити щось хороше за допомогою цієї здібності. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Це мій другий тиждень в таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі і навіть деякі з наших цілителів роблять для них все, що можуть. Горе відчутне, ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Лихоманка може пройти шкіра, може пройти шкіра... Що я читаю? Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтись і зарубцюватись, але спустошлива скорбота залишається. Я бачив чоловіка дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати. Мені хотілося принести йому хоч трохи полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю сил допомогти цим душам. Допомогти їм, здається, таким же савіллям, як і позбавити їх від мук. A journal entry of Isadora's. Сама не знаю. Ай-яй-яй, Равена. Я тут, так, норм, я теж тут збивався. Шрифт просто, да, шрифт важко читається, погоджуюсь. Confringo! Lumos. Confringo! Lumos. Revelio. Дослідіть підвал.
Reparo. Lumos. Я, здається, зрозумів. Що мені треба. Ну, або так. Revelio. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? Та там, де був Алien, я не завжди встигала. Because that happens to me too. Тоді все зрозуміло. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through Але these гарна windows I статистика, see. мені подобається. We Я can get радий, що вона straight to тобі the подобається, Undercroft чесно. from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Входимо. Why would the door lead us here? Sebastian, look. У мене дежавю чат. До речі, прикиньте. Why hide a У triptych мене here? знову дежавю. Seems as Зашибись. if something's missing. A note. Let's have a look. Чат, наскільки у вас часто буває дежавю? Revelio. У мене в неділю, може, 2 рази. Anything helpful in the В note? неділю 2-3 рази спокійно може бути дежавю. Це погано? Дежавю? Я не знаю. Дехто це пояснює як те, що просто мозок, типу, як перегадує, що може трапитись, і тому нам здається, що дежавю. Дехто каже, що це прям уже щось екстрасенсорне. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. Прикольно. You said that goblins may Мене be навпаки wielding дуже some form of часто. this ancient magic. Дуже. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Ну, а Revelio. в тіні маєтку. Вітання, Патермане, що це за нападіння дежавю. Для покемонів тут ще хіба бачу побіг. Привіт, Кейт.
Ну, типу, що я можу сказати? У мене просто дежавю, от і все. Так, да, Равена, у нас є така Равена, і ось шейхом зайнялась. Дякую велике за це. Завдання. Мапа. Угу. Равена, яка Равена пішла міняти нік. Ну-ну. Ну, Равена. Ой. Завдання посипались прям, да. Це добре. I like it. У мене своя теорія щодо дежавю. Цікаво, цікаво. Ну, кожного своє, я ж кажу, там кожен по-своєму думає. А раптом от стану молочним бубликом. Найс. Буде цікаво. Цікавий буде нікнейм в тебе. Молочний бублик. Молочна Равена. What do we have here? A demiguise. Aloha Mora. Але це можна вже прям філософія теми розвиватися. Ми вже сьогодні говорили, у нас вже був початок стріма на філософські психологічні теми. Молочний бублик каже, да-да-да, реглам щось типу того. Revelio. Mother's rolling in her grave, she... Pardon me, sir. Come to stare at the fool, have you? There's poor Egg Haggerty, robbed by his own sister. She's robbed almost everyone now. So, who's the fool? I'm not sure I know what you're talking about. Then you're the only one who doesn't know about Catherine running off with that thief Victor Rookwood and his lot. Good riddance, I said. Never thought she'd return to steal from me. Us. But I just know it was her. I want her caught and sent to Azkaban for stealing a prize family heirloom. Sister or no. Чому ви думаєте, що це зробила Кетрін? Are you sure Catherine is the culprit? It could be anyone. Thanks to that Rookwood louse, we're inundated with all manner of criminal. I wanted to believe it was any one of them, except Catherine. But she was the only one who knew where the heirloom was hidden, and she knew precisely which homes to rob. Нащо Кетрін повертатись і грабувати Why would селище? Catherine come back to rob the hamlet if she'd already left? Do I look like a criminal to you? How should I know? She always despised this place, resented having to grow up here. Perhaps she did it to spite us. Що за реліквію вона у вас What вкрала? exactly was the family heirloom that the thief stole? A necklace belonged to the first of the Haggerty women, hundreds of years old. So Вона much там history. така чешина, я She'll навіть через likely цього pawn it. присушу собі.
Не знаю, персонаж як персонаж особисто, на мою думку. I could keep an eye out for the thief, sir. Тепер треба щось інше думати. Nothing to be Наприклад, done by the Ровен, likes тебе of якісь us. ідеї? This is a job for the fine officer singer or some such authority. Besides, the thief, my sister, only strikes at night. Coward. Long past your bedtime. Чи може побачити ваші товари? Дякую за ваш I час. should be going now. Thank you. I'll keep an Now that it's night, I ought to look into this thievery business for Mr. Haggerty. A pile of gold. I must be on the right track. It looks as if the thief took more than they could carry. Revelio. Ми повинні ретельно обшукати ці села. Ранрок вже має війська, які обшукують інші райони та орієнтири. Тому переміщення вас лише сповільнить наші зусилля. Залишайтесь на своїй станції, продовжуйте пошуки, будьте пильні. Вас повідомлять, якщо щось зміниться. Revelio. Угу. Цих птахів я вже збирав. Угу. Боже мій. Взагалі голова не спрацює. Важко. Так. Монетами зі слідів. Тут була монета. Ага. Тут якісь тваринки є. А, це ми тут були, напевно. Revelio. More gold. I must be getting closer. You should know better than that by now. We've all told you before. Quiet as a grapple, you are. You won't get away with that. Confringo. See? Defendo. Так. Давай. Ти дебіл. Зачекайте, як мені вкрасти болт? Можна, хто знає, як викрасти болт? Я нікому не признаю, що то я, але з новим ніком, ну ок.
Ми впізнаємо. Можливо, можливо. Якщо вона змінить нік, на який ми здогадаємося, що це вона. Рефанк. Макс, як тут викрасти болт з арбалета слідопита? Чи хто знає? Розкажіть, будь ласка. Зе. А, я випадково X нажав. Зе. То треба в момент, коли в тебе стрілять, тицькати. Я щось не бачу там зешки. Слава Богу. Ну, можливості цієї. Але буду знати, дякую за інфу. А на який нік не здогадаєтесь, що то я? Ми на усі нікнейми здогадаємо, що то ти. Revelio. Боже ти мій, оце дорога. Так, хвилинку, я повинен сюди спуститись. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. Я, здається, тут уже був. Wingardium Leviosa. Але я не міг зробити це. Угу. I see you are my enemy, you are my enemy, I see you. Revelio. My enemy. Який стан у людини, яка приїхала машина? Лежачий. Ото підпишусь п'яним гномом. В принципі, точно ти. Скільки там... Скільки там у тебе вина ще залишилось? Я жартую, якщо що, насправді, типу... А чому саме п'яним гномом? Мене ображають. Макс, мене ображають. Я нікого не ображаю. Загалом якось так вийшло, що всі ображають мене. Вина ще пів пляшки. Тільки пів. А, все, бачу. You've been paying attention in defense against the dark arts. Glacius, Confringo. Accio. Confringo. Protego. I won't rest. Why have you not run away? Intend to die? Accio. Glacius, Defendo. Confringo. You won't get away with that. Think you're clever, too. Accio. Glacius, Confringo.
Accio! Glacis! Мандрагору проти ворогів. Є. Амінь, амінь. Вона ще півпляшки. Пісенька є така. Мені подобається. Цю, що я співав тільки що, да? Яка саме ж назва тіло. То якщо почату рахувати. Значить молочний бублик мені теж пасував. Ну, молочний бублик якось більш міліший, я б сказав. П'яний гном це якось... Як будто би прям сама свій нікнейм, типу, про тобі вже що говорить. Пісенька про гномів, Revelio! Іди по сліду монет. Де ж ці всі монетки, де ж вони? Ну, де вони? Ну, де вони? Я їх уже знайшов. Я по ним іду, вони мене приведуть. Revelio! Реда плавить, ну, є таке. Я ж говорив, що зі мною зараз робиться. Так що, в принципі, да, погоджуюсь. A niffler. It wasn't Catherine Haggerty after all. Ти що то? О, тебе я забираю. Полюбе. I have the niffler. Now to look for the Haggerty family heirloom. Як тут наш Маункудлати поживає? Нормально все. Вже все нормально. Ну, верніше, відносно нормально. Ти як, розповідай, Кіп Макс. Це ж качкодзьоб. Ага. That must be the Haggerty family heirloom. Revelio. Так, тепер повертаємось. Добре, це добре, що добре. Це ж цей чудик, який крав усіх книжки з фільму «Фантастичні звірі». Да, саме він. Саме він, тому я сказав, що він треба. There's no telling what lies in wait for me in there. I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a niffler. A what? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But, I suppose, mangy little blighter. Well, if you found the niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. Знайшов вашу реліквію. As a matter of fact, I did. Thank you. You don't know how much this means to me.
Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't have to. What a strange world we live in. Suppose they can't send a Niffler to Azkaban. At least I got my heirloom back. Так, 27 рівень. Найс, гайс. Ще якісь завдання є? Мапа Гоксміду. Є. Бляха-муха. Займався сьогодні, спортом прес качав. Мало того, що додаткове навантаження, то, прес таке відчуття було, як будто він мене судорогою скрутило. Хріново так було, ще й, кажись, спину потягнув. Боліти, сидіти важко, поворушитись важко, болить. Капець. Поломаний. Поломаний Ред. Biscuit. I shall sort something out. Hello? Is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf, Biscuit, was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor Biscuit. I can only hope she's able to escape. Чому ваша домашня тваринка місячний телець? A mooncalf is an unusual pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. But now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. Навіщо браконьєрам ваш місячний телець? Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung is Пресом highly важливо не valuable for перестаратися, fertilizing то magical можна ще plants. нашкодити нормальному I травленню. cannot imagine poachers care much about gardening. Нормальним людям, Who да. knows В what моєму they'll випадку do і так to уже her? все. She could be flogged, skinned, gutted, and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. Так, я на місці. Я постежу за ним. I'll keep an eye out for your mooncalf, Garniff. How kind. If only all of Wizardkind was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Do keep an eye out for her. And be careful out there. Poachers are an unscrupulous lot. I should try and rescue Garniff's mooncalf. Sounds as if I'd need to head north to find those poachers. Ого, як далеко. Ну. А, я літати тут не можу, зрозуміло. Revelio. Alohomora.
Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. О, це я не замітив. Не хочу. I saw what you did. Не вищ. Ha! I have no tolerance for thieves. Hand them back. Okay. And what back, sir? We've Revelio. not took a thing. Hand them back. Aloha Mora. Ой, коротше. Ні. Напевно, лахаморити я буду за межами стріма. Бо це дивитись, якщо чесно, вже нудно. Хватило того, що ми вчора стільки часу лахаморили. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Оце що була така реакція, коли ти щось лутаєш в чужому будинку. Та ні, не, вона б логічна, але... Було б цікаво, якби вона була. По квестам бігай на стрімах. Да, я теж так само думаю. Просто додаткові квести, там ці основний сюжет, а всякі лахамори потім. Ну і можна буде на квестах, якщо ми будемо прилітати з задачі Мерліна робити. Все. Ну і можна тваринок ловити. Все інше не бачу сенсу. Poachers. Garniff was right then. I'd better be careful. Potato! Someone up? Oh, forever. Confringo! Oh, what's the light go out of your Чекайте, з eyes? допомогою депульсу. Go down easy. Potato! Я кнопки перепутав. Депульсу. Ага. Potato! You always... Браконьєра мага. Почеклує редукту. Reducto! You took that goblin! No! Attack of some Confringo! How did that feel? Accio. Tiger! Glacius. Confringo. Defender. Reducto! Amateur! You're a bit dodgy with your Confringo! Stop that! Accio. Is that the Glacius. best you've got? Protego. Oh, and that first you, did ya? Confringo! Defender. Accio. Confringo. That was a mistake. Accio. Held your own for a while now, haven't you? Достав. You'll regret that. Glacius. А! Sneak away from under my own eyes! I thought you'd at least... Confringo. Defender. Accio. Glacius. Accio. Confringo. I'm embarrassed for... Pathetic! Accio. Glacius. Confringo. Defender. Nice try! So close! Accio. Let's play predator and prey, shall we? Ага, два волка, окей. Accio. Glacius. Confringo. Defender. Та ё-моё!
Ніхрена собі хрюкнули. Аж я всрався. Revelio. Чекаємо, поки в мене відновиться ХП. Використати мандрагору проти ворога, та без питань. Привіт. Бувай. Accio. Glacis. You're the one who stole the goblin helm. Seems your luck has run out. You took Nora. Glacis. Confringo. The beasts around here can sleep a bit easier now. Момент, коли вовчок не вкусив за бочок, а відірвав шмат від сраки. Да, погоджусь, Макс, є таке. Aloha Mora. Бляха, тільки сказала Гамори, не буде тут по завданню Алохамора. Ну, японський бог. Гра мене скамить. Now then, which one of you is Biscuit? Revelio. Угу. Так. Звільніть тістечко. А де воно? Revelio. Можливо. Я зрозумів. Тільки як це зробити, я забув. Здається. А ні, тоді я не зрозумів. Тістечко знайшли в великому загоні, якому утримували інші, які схопили. Мені знадобилось лише відкрити клітку і врятувати її. То я відкрив клітку. Revelio. Це що за прикол з квестом? Тільки не говоріть, що він забагувався, блін. Glacis. Може, треба наступний етап зробити? Settle yourself. I mean you no harm. А який наступний етап? Revelio. О! Мені потрібно... Glacis. Коротше, тут треба її не звільнити, тут треба її навпаки зловити. Да? All right, Biscuit. Let's get you back to Garniff, shall we? Бля,
Просто, щоб ви зрозуміли, я не знаю, це напевно помилка переводу. Напевно, помилка переводу. Що звільніть тістечко, а потім, типу, ну ви зрозуміли, тут помилка в переводі самому. Зробіть якось скріншот цього діла. Скиньте мені, потрібно повідомити Смайл, бо це якось, ти не розумієш, що тобі треба зробити. Написано, звільніть. Типу, звільніть тістечку. Ми звільнили. Але суть в тому, що нам треба її зловити і повернути. Ох. Бідне тістечко. Та ні, нормально. Revelio. Accio. Depulso. Accio. Glacis. Confringo. Defendo. Would you mind helping a poor witch? Знову чи що? О. Як все погано. Це вже другий. Ні, яке другий раз? Це вже третій чи четвертий раз. Все дуже погано. Це тільки в цій грі? Да. О, ізі. Да-да-да-да-да. Ізиді. Згинь, верніше, а не ізиді. Це тільки в цій грі? Да, це, як я говорю, це тільки в цій грі. Accio. Ой-ой. А ні, нормально, я здивований. Garneth, I've rescued Biscuit. You have? Oh, is she hurt? Was she frightened? Are you all right? Нам бомб було страшно. If it weren't for me, I suspect those poachers would have flayed her alive. Oh, perish the thought. Thank Merlin you were able to save her in time. I cannot wait to get her home. I so miss seeing her dance in the evenings. Such joy. Як їй вже не терпиться повернутися додому. I'm glad Котре she's дивусь, safe які now. у I'm них sure she'll be happy to go home. зуби. That is a great weight off my mind. Що це Oh, my sweet little biscuit, my wise, noble moon calf. And here is your reward, of course. Well deserved. As I said before, you have Сенсі restored гострі, my що faith in wizard kind. You've restored at least a modicum of my faith in wizard kind. Biscuit and I can't thank you enough. На піранні. А, зрозуміло. Я якось, якщо чесно, не замічав. Ну, типу, я подивився перші рази. А потім пофіг.
Так. Срок високий. Так, окей, людина за місяцями. Це робимо завдання. Ага. Це якраз ще й поряд. Ну, відносно поряд. Пробігти все ж таки трішки треба. Care enough to remove my demiguise statues. Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? Вони інтригують. They're quite clever. Oh, thank you. A lot of craftsmanship and care went into them. I assume. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Доглядачем Гогвартсу це важлива робота. Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The moons were an inspired play on his name. It worked brilliantly. Until you started clearing them out. Вибачте. Ви не краще за пана Муна. The statues are a form of bullying. You're no better than him. Perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. Ну от. Ніж оскільки не було абсолютно ніж, все енергії закінчилось. І таке буває. І таке буває, да. Так, далі мені куди? Угу, далі мені в школу, да? Да. Ось мені сюди. Та японський пух. Угу. Угу. Так. Супер. Супер. А я впасти міг би, чи ні, мені цікаво. Revelio. Що піднімає енергію? Ну, це кожному своє. Комусь кава, комусь цукерки, комусь сон, комусь відволіктись.
Це індивідуальна річ. Кожному своє. Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. Це був той, над ким значить. Це був ваш шкільний друг. Це був ваш шкільний друг. Це навчалося в школі. Це був шкільний It друг. was an old schoolmate of yours, Piers Pemberton. Oh, I might have known. Pigtails Piers. І я не думаю, що йому подобається це I прізвисько. don't think he likes being called that. Of course he does. Oh, we had such flowing locks, and we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Нормально. Все, подружилися. Найс. Кайф. Що я далі зроблю по завданню? Є варіант. Взагалі, темна кімната, на вимогу піти там забрати хілки, поставити хілки. І щось, може, з одягу підійде цікаве нове. Ой-ой-ой. Дід знову заснув. Да, а ти, я бачу, ще ельфійську паралельно вивчив, Макса. Прокинувся, да. І так, і так. Ой. Аж вухо зачухалось. Щоб розуміли. Так. Так, у тіні родоводу. Поїхали. Off on another adventure, are we? Anything to do with the dark arts should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Темні мистецтва небезпечні, і я цікавлюсь темним мистецтвом. Ну вони небезпечні. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this. Better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him.
I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Я не знаю. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. У нього не було вибору. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Так, друзі, в мене справи, мені потрібно закінчити стрім трішки раніше. Точніше, зараз. Тому вибачайте. І завтра стріма не буде. Да. Завтра стріма також не буде, бо завтра будуть справи по дому. Так що, любі друзі, на цьому все. Дякую всім, хто був. Дякую, Равена. Гарного вечора. Вам також усім гарного вечора. Всього вам найкращого. Дякую, Равена, за донати. Дуже було приємно, прям здивувало від душі. Вибачайте, якщо щось не так. І всім... Так, давайте музичку поставлю, то якось без музички не комільфо. На цьому все. Усім ще раз дякую. Ну. О. Усім ще раз дякую. І адіос. Ну і підписуйтесь на наш Твіттер, YouTube, Instagram, Discord, Telegram канал, щоб не пропустити анонси та цікаву інформацію. На наш Twitch канал, щоб не пропустити стріми